Доброе утро. Сегодня неделя проехали на Святую Мшу. Какая погода сегодня красивая.
Бездейность Иисуса включает у себе два элемента – слово и справи. Евангелист Марк особливо любить підкреслювати моць і владу, з якими говорить і дійничає Ісус. Таким ми бачимо Ісуса, надзвичайну моць і спогада, з якою наближається до кожного, хто потребує Його допомоги, та бідного, хворого, грешника. Ісус зустрічається з людьми там, де незвичайно бувають, під час святкування суботи або під час щоденних занятків. Він наближається до ситуацій, у яких вони знаходяться, внутрішньо змучені, потерпілі від хвороби, погружені у свої клопоти і нещастя. И мша скончилась. Идем домой. Ой, какая красота. Тихо на улице.